Вот это раскопали 4 месяца назад. И вот в таком состоянии она находится. То тут идет канализация, раз, и вода городская, труба вторая идет тоже. Ми на 16-й станції Великого Фонтану. Тут проходить реконструкція трамвайного кільця для 18-го і 19-го маршрутів трамвая. Вірніше, повинна проходити. Підготовчі роботи розпочалися ще в серпні. На цій ділянці дороги зняли шар землі, вирили декілька ям під стовпи, і на цьому все закінчилося, стверджують місцеві мешканці. Уже 4 місяці. Виїхати я не можу. Ні одна служба ко мені під'їхати не може. Ну, я думаю, МЧС під'їхала. Тільки це і під'їде. Остальні соціальні служби ко мені не під'їдуть. Але головне для місцевих – інше. Під цією майбутньою ділянкою трамвайних колій лежать водопровідні труби. Від них сьогодні залежить водопостачання кількох сімей. Тут підходять, значить, там одні сусіди живуть. Одні сусіди живуть, вторі, потім я, потім ще тут два дома. Три дома питаються від води. От нарисував, де проходить труба. Они сняли 70 сантиметров. У меня над трубой всего-навсего осталось 30 сантиметров. Если начнутся морозы, три дома, три семьи останутся без воды. Тут же проходить и міська каналізація, розповідає Микола Гнатович. Він вже звертався до всіх можливих інстанцій, в тому числі і до Одес міськ електротрансу. Да, прийшов чоловік, посмотрел. Сказал, что будет все сделано, и он пойдет на стройку, согласуется стройкой, чтобы эта вода, чтобы мы зимой не остались без воды. Однак далі обіцянок справа не пішла. Ми теж спробували отримати коментар від комунального підприємства «Одеськ електротранс». Там пообіцяли все пояснити за декілька днів, але потім передумали. Кажуть, пишіть офіційний запит, може колись на нього і дадуть відповідь. А тим часом на вулиці все холодніше, але мешканці 16-ї станції все одно сподіваються, зима буде теплою та їхні комунікації не замерзнуть. Вот одеяло на окні. Вот, смотрите, клеенка на окні. Вот обратите внимание, все забито, видите? Осталась только форточка. Смотрите, сколько градусов. Сколько тут? 15 градусів, чуть-чуть к 16 йде. Ось так з пляшкою гарячої води у ліжку гріється одна з мешканок будинку на Корольова 43/3. Тепла у одеситки немає з початку опалювального сезону. Крім неї, страждає ще 5 сусідніх будинків та дитячий садочок. Виною всьому ось ця гола теплотраса. Замість житла одеситів зараз вона опалює вулицю. Тобто, замість того, щоб нам в дом тепло заходило 70-80 грамів, к нам приходять 50, 44, бывает 52. В субботу, неделю назад, было 44 градуса. Все квартиры мерзли. Полностью первый, девятый этаж. Одесити розповідають, теплоізоляцію з труб зняли ще у вересні. Роботи проводили співробітники комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Вони сподівалися замінити її до початку опалювального сезону. Однак щось пішло не так. Тендер на поставку матеріалів скасували. Зараз його проводять повторно. Розібрати, а нові матеріали навіть не подумали, що їх нету. І от ми і залишились з голими трубами. Роботи з теплоізоляції надземного трубопроводу біля будинків 43/51 по вулиці Корольова будуть виконані негайно, після надходження придбаних ізоляційних матеріалів. Ось тільки коли настане ця мить, одеситам залишається тільки гадати. Вказати це у своїй відповіді комунальники не спромоглися. А ось що стосується перерахунку за відсутність тепла, тут все простіше. Його нібито майже не буде, скаржаться одесити. Це що, не здивательство? Замірили температуру, що холодно, 5%, типу, на 5% менше заплатите. А ціни, які ви ж знаєте зараз? Я не повинен платити за воздух. Я повинен платити за отоплення, коли у мене в квартирі тепло. В комунальному підприємстві теплопостачання міста Одеси матеріали для теплоізоляції вже є. Кажуть, залишилося потерпіти кілька тижнів. Ми провели тендер, ми отримали всі необхідні матеріали, і конкретно по цьому адресу роботи будуть виконані до 10 января 2021 року.
А ось з перерахунком все складніше. З кожним споживачем будуть розбиратися окремо, а тому радять звернутися до їхнього абонентського відділу.